Христос Воскрес! Дорогі телеглядачі, сьогодні маю за честь від імені Закарпатської єпархії Української Православної Церкви Київського Патріархату поздоровити усіх вас з найбільшим християнським святом, світлим Христовим Воскресінням Пасхою. Як співає сьогодні Православна Свята Церква, ангел сповістив благодатні і чисте, діва, радуйся, і знову кажу, радуйся, бо твій син воскрес триденний від гробу, і мертвих воскресив, люди, веселіться. Сьогодні Церква закликає усіх нас веселитися, адже настав найвеличніший день у році, день, коли Господь наш Ісус Христос, воскресши, змінив людську природу. Господь з'єднався з людиною, і вже людина не помирає, а має можливість отримати життя вічне по своїй вірі. Усі наші родини цих святкових днів спішать до храму Господнього, немовби жони мироносиці до тієї печери, в якій возлежало тіло Господа нашого Ісуса Христа. Спішать родини заради того, аби вославити Господа Воскреслого переможним гімном. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. У ці святкові дні прийнято вітати один одного радісними величними словами. І я сьогодні звертаюся до усіх представників закарпатської влади, місцевого самоврядування, працівників ЗМІ, охорони здоров'я, культури, військовослужбовців, прикордонників і усіх простих мирян Закарпаття, незалежно від їх релігійного переконання або відношення. Я звертаюсь до вас тими словами, які сказав Господь наш Ісус Христос, з'явившись учням після свого воскресіння. Мир вам! Мир усім вам, мир вашим родинам, вашим домівкам і нашій багатостраждальній Україні. Нехай Господь наш Ісус Христос своєю благодаттю перебуває завжди з вами, обдаровує вас своїми дарами і захищає вас повсякдень життя вашого. Йому слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!